Ні вчора протягом засідання, ні сьогодні, коли воно закінчувалось, секретаря на місці не було. Він займався якимись справами, він щось заходив, виходив і протокол не вів. Згідно статті 33 закону про вибори, він мав би займатися, саме це його прямі обов'язки, писати протокол. І цей протокол мав би бути написаний до початку наступного засідання. Значить, наступне засідання розпочали відразу ж після закриття першого цього засідання. Це було о 9 годині ранку. Значить, на цей час, теж згідно 33 статті закону, мало бути проект постанови, проект рішення і порядок денний. Тобто перед початком засідання ці члени комісії мали б ознайомитися з порядком денним. Це теж не було зроблено, це теж робить секретар. Антоніна Григоренко звернулась до секретаря ОВК Сергія Оперенко, на що чоловік відповів, на засіданні комісії секретаря не обирали. А секретаря не обрали, тому я не вів протокол. Тобто секретаря не мали обирати, тому що не було голови, то вибрали головуючого. А секретар був, він на місці був, він просто бігав, займався якимись організаційними справами, це не його справи, але мав би цим займатися заступник, якщо немає голови. От, він мені дав таку відповідь. Тобто повністю вчорашнє засідання, воно досить серйозне, вирішувались там серйозні питання, протокол не вівся. На кінець засідання, тобто на початок наступного засідання, протоколу не було, і не було ні порядку денного наступного сьогоднішнього засідання, ні проекту рішення цього засідання. Секретар ОВК номер 132 Сергій Оперенко каже, протокол вівся іншою людиною. Інформація не відповідає дійсності. Нехай чинять згідно законного порядку, подають скаргу. В них є таке право, ми в письмовому вигляді відповімо, розглянемо цю скаргу. Це не відповідає дійсності, моя особиста думка. Я буду її доводити. Ось, будь ласка, на камеру показую вчорашнє число засідання. Ось протокол. Це вів людину, яку комісійно призначили. Вважаю, що такі заяви робляться з метою тією іншою чи політичною силою, не розібравши ситуації, як то кажуть в народі, розкачати обстановку. Валентина Гурова, Юлія Кускова, Олександр Гордієнко. Новини ЮА «Миколаїв».